Будівля комунального закладу Архангельський опорний заклад загальної середньої освіти. Сама будівля для перших четвертих класів. Тільки в грудні ми встановили інтерактивну дошку, класну дошку, пал. Тобто прийшло все на світі, але сюди потрапив снаряд. Це робилося для дітей, залишились ще поки що дошка і стіл, але звідси пропали. Інтерактивна дошка, до речі, тут збереглася, а проєктора немає, магнітофона немає, наскільки я бачу, і немає принтерів, немає, в нас у кожному класі були принтери, а так стеля впала повністю, але початкова школа ще пострадала від перших пострілів, бо вже були знищені по цій стороні вікна. Це десь приблизно кінець березня, квітень місяць. Це був як міні-спортзал. Я про холодну погоду, щоб не вести в двоповерхову будівлю, дітки займалися тут. Ви спасаю свої речі, які потрібні мені будуть для роботи. Дошку знімаю, намагаюся врятувати те, що залишилося після розпрекрасних освободителей. А що взагалі вдалося врятувати? От я бачу, що залишилась дошка, що ще із такого? Дошка, лего-конструктори в нас залишилися. Залишилася веб-камера, але не знаю, чи вона працює, чи не працює. Деякі стенди позалишалися. Так, в принципі, парти і все, більше нічого. Вся мебель. Вся оргтехніка? Вся оргтехніка цього, як він називається? Проєктор. Проєктора немає, дошка пробита, залишилася тільки дошка звичайна і все. Дошка коркова, вона також, вона там простреляна, вона змокла, так що в такому плані у нас. Скажіть, от всередині, наскільки боляче? От, ви знаєте, я сюди приїхала вже другий раз. Коли приїхала перший раз і поїхала назад в Кривий Ріг, то я тиждень ходила хвора. Такий сум, така, я не знаю, ненависть, чи я даже не можу описати це словами. Я бачу досить цікаво, ось на дошці таке відчуття, що... Так, це останнє число, коли ми були в школі, 23 лютого, якраз ми працювали. Час зупинився, так? Ні, це ще час зупинився, але ж прийшла, то на душі така була досада, смуток, що все залишилося. Десь в дітей забрали все, і випускний, і дитинство, і все, що хочете. Навіть діти не забрали своїх речей, тому що не встигли. Ну, 13 років на ньому од'їздив, Богу дякувати. А тепер після цих орків не знаю, скільки він поїздив, що вони йому зробили. Ну, де не глянув, все повисмикувано, все із щека приборів. Воно йому треба було, га? Акумуляторів немає, бак пустий. Колеса наші не поспускали, не побили. А так, ну що я скажу, як? Наче ж не їздили ним. Ні. Він би був би жив і поїхав, якби ж вони мене повисмикували нічого. Ідіоти, ну.
там у нас було, ну, як підсобне приміщення технічного персоналу, де були, і в основному пожежні щит був всі. Вони занесли, вкрали, нарешті ми з'ясували нашої навіть технічки, газову плиту, балони принесли. І на превеликий жаль, усі відра, які були, заповнені їхніми фікаліями. Тобто люди, які готували їсти і ходили в туалет. Ви знаєте, це не піддається взагалом ніякій логіці. Як можна жити в таких умовах? І як, про яку культуру? Загалом, я навіть говорити не знаю. Ви знаєте, в нас склалося таке враження, що вони навіть не зрозуміли, де вони знаходилися, в якому селищі, в якому ці, тому що дійсно вони тікали, тому що дуже багато тут залишено такого гамору і все. Та можна, вони не хотіли його забирати, тому що, і, можливо, вони цим хизуються. Ви знаєте, можливо, оцим безкультурним становищем до дітей, до вчителів, ну, мені здається, це їхнє обличчя, їхній менталітет, це моє особисте враження, тому що людина із розумом, здоровим глуздом такого робити не буде в жодному разі. Навіть шухлядка, яка із стола, яка загиджена, це, ну, ні в які рамки не входить. Вікон немає, дверей немає, а все одно хочеться, ви знаєте, хоч трішечки вже навести лад. Тому що, ну, не звикли ми до такого. Ну, на зовсім інший менталітет. Якщо це для росіян є нормою, то для українців ні. Ми привикли до естетичного виховання, да, щоб все в нас було. Що саме цікаво, так це на підлозі з'являється ось такі портрети російських класиків Пушкіна, Лермонтова. І біля портрету, там фекалії. І хто після цього може сказати, що Росія хотіла сюди принести якусь свою частину культури? Випускники 22-го року повинні були закінчити школи, і діти, і батьки готувалися до випускного, навіть вже були закуплені заздалегідь стрічки як випускників. Але ви знаєте, доля так розпорядилася, що діти змушені були виїхати із Архангельського. Це у нас наша бібліотека, де була створена, але завдяки руйнації тепер у нас немає перестінка. Майже в кожному цільовому кабінеті, де є дошка, можна зустріти ось такий напис, який залишили окупанти. Що вони мали на увазі, важко зрозуміти. Але я думаю, зараз кожен українець розуміє, за що ми воюємо. Архангельські вчителі – це патріоти. Патріоти України, тому що жоден не погодився працювати на Росію, коли вийшли уже за межі Архангельське, вони відновили навчальний процес в інших місцях, тому що хотіли, щоб діти були. Мало того, я хочу сказати, жодна дитина не визнала Росію. Тому що коли я довгий час була до 10 липня тут, ви знаєте, коли на зв'язок практично ми не виходили, тому що зв'язка не було, і коли проривалися, то
всі діти намагалися врятувати мене. Я звернула увагу, в тих кабінетах, де були інтерактивні дошки, вони не знали, що воно таке, і вони їх намагалися простріляти. Бачите це? Вони, це не осколки йдуть. Було закуплено 13 ноутбуків нових і наушників з усією акустичною програмою. Ну, все це було знищено, коробки залишили, ноутбуки вони викрали всі, забрали навіть проєктор, я не знаю, звичайно, чи вони поняття хоч мають для навіщо проєктор. І я, коли прийшла, то не було і, звичайно, принтера великого, ну, немає. І дивлюся, ну, от я не можу зрозуміти, що вони ще намагалися тут знаходити, тому що, якщо простежити, і ще вчителі, які не повністю все забрали, то все вони із шафи витягували. Я не знаю, що вони там шукали. Ну і в кожному класі залишали свої, ну, потреби. Майже в кожному класі в нас був вогнегасник. Їх просто зараз декілька тільки залишилися, всі решти немає. І тут також стоїть пляшка з-під вина. Ну, я не знаю, мабуть, це дійсно їхній менталітет, що спиртне на першому місці. Проживали вони саме в тому підвалі. Ну, а тепер поселилися в нас щурі, яких треба вже витравити з України, щоб жодна їхня нога не переступала наші кордони, тому що так робити не можна, знущатися над людьми невинними. Тому що ніхто ніколи не думав, що вони заподіють. Але ж зверніть увагу, вони навіть штори цепляли собі. Мабуть, дуже хотілося ефектно жити. Навіть із кабінету української мови і літератури винесли книгу великого каменяра нашого Івана Яковича Франка. Мабуть, хотіли розуму набратися, я так вважаю. Тут ця техніка була найновіша. Вона була придбана майже за 500 тисяч. Майже всі. Це починаючи із тістомісців, кип'ятильників, із шафи жарового. Оце у нас був. У нас навіть була посудомийна машина, яка працювала. У нас ось блендер, який був професійний, посуд ще трішки залишився, стілажі були. Руський азарт, водка. Да, я ж за що кажу. Я відверто, ви знаєте, спочатку, коли це все побачила, в мене було таке бажання все вигорнути звідси, щоб їхнього нічого не залишилось. А тепер мені просто хочеться звернутися до росіян відверто. Це ваше, це завдяки тому, що, як ви казали, воювали, завдяки тому ви показали нам, хто ви насправді є. Це результат, де безлад, де спиртні напої майже в усіх класах у їдальні, це зроблені туалети, як можна одночасно жити в цьому кабінеті і ходити в туалет, це, ну, навіть нелюдські умови,
На що ж ви тоді народжуєте дітей? От ви знаєте, до батьків, да, хочеться звернутися. Це, я завжди кажу, дитина – це очі батьків. То у мене складається, що дуже прикро, що російським матерям не вдалося навчити елементарного дітей поваги, розуміння та і любові, мабуть. Зрозуміти, що школа – це храм науки. Це святилище, до якого не повинен ніхто навіть із поганими думками підходити, не то, що нищити. Дуже зараз важко вести уроки дітям, які знали вибухи, які ховалися, тому що коли ти дивишся дітям у вічі дистанційно, вони хочуть уже наживо спілкуватися, тому що вони, ви знаєте, вони довіряють вчителям, як і своїм батькам. Їм хочеться прийти до школи. Я поки що їм забороняю це робити, тому що це не те місце, де зараз потрібні будуть діти. Тим паче, що вона велику зазнала руйнації. А це діти, і поки, звичайно, не прийшли сапери. Ну, ви знаєте, питання, коли я виходжу на уроки, а ми читаємо всі у Zoom, питання колись задаю, що вам не зрозуміло, дайте, будь ласка, запитання. Вони кажуть, Тетяна Миколаївна, коли ми повернемося в школу? Ви знаєте, це найболючіше питання. І відповіді ти не маєш, і дивишся в очі дітям, і розумієш, що хочеться вже побачити усіх дітей, тому що кожна дитина – це всесвіт.